У п'ятницю поспілкуватися з міським головою мали можливість чернігівські студенти. Їх цікавили індустріальні і туристичні перспективи розвитку міста. Натомість мер наголосив, що все залежить від того, скільки молодих спеціалістів залишаться у Чернігові працювати. Я вважаю, шановні друзі, що ми живемо в конкурентному світі. Добра нам всі бажають в цьому світі рівно стільки, щоб ми взяли їхні кредити під значні відсотки і купили їхні товари. А ще до того всього, щоб наші кращі фахівці поїхали до них працювати. Не всі студенти планують залишатися в Чернігові і говорять про це відверто. Кар'єра в столиці, мовляв, набагато привабливіша. А от про закордоння мова поки що не йде. Щодо себе, то я планую працювати як мінімум в Києві. Тобто, можливо, це буде Чернігів, але все ж таки, тобто я хочу дуже працювати в Києві. От щодо майбутньої кар'єри, звичайно, це буде пов'язано з історією, це буде пов'язано з державною службою, саме тому ми сьогодні є тут. Ось. А там час покаже, як воно все вийде. Київ є столиця, але от якщо ми будемо забувати про ті міста, в яких ми народилися, в яких ми навчалися, то вони просто не будуть розвиватися. Тому молоді люди мають використовувати свої знання, своє натхнення і свій потенціал саме для міст, для роботи в місті. Чернігові, наприклад. В Україні працюватимуть і курсанти Академії Державної пенітенціарної служби. Після завершення навчання їх обов'язково забезпечать роботою. Я проходив практику в Кропивницькій управній колонії номер 6 на посаді начальника відділення соціально-психологічної роботи. На думку міського голови, майже всі перспективні ідеї, які генерує молодь, розбиваються об фінансові перепони. Адже бюджет міста не безмежний, і найбільша проблема тут – несплата податків. Підніміть руки, а хто на квартирах живе? На зйомних. Запитайте у ваших хазяїв, чи вони звітують, що вони здають квартири, що вони отримують доход з даної квартири. Я на 99% кажу, що ні, вони не звітують. Міський голова також наголосив, що наповнювати бюджет можна не лише за рахунок промисловості, де існує цілий ряд перешкод, а й через туризм. Приміром, є невеликі острівні країни, де відсутня майже будь-яка інфраструктура, окрім розважальної. І при цьому їхня економіка процвітає. Для Чернігова це також пріоритетний напрям. Триває реконструкція Алеї Героїв. На черзі Красна площа і нижня частина валу.